пропоную, щоб ми прийняли рішення уряду про те, щоб зробити наступне. Державна аудитслужба, Державна фіскальна служба, Національна поліція, Держгеокадастр почали ретельні перевірки всіх господарської діяльності всіх лісгоспів країни з конкретним, абсолютно конкретними даними про накладні, хто їх підписував, хто він вантажував, який митник, прізвище, яка митниця оформлював, через які пункти пропуску проходила ця контрабанда. З прізвищами, це дуже є важливим. І ще одне буде звернення сьогодні до наших партнерів по Європейському Союзу про те, щоб вони надали нам доступ до інформації про те, який ліс заїжджав на територію Європейського Союзу. Тобто ми знаємо, що виїжджало звідси, і будемо знати, що заїжджало туди. Ми побачимо, що звідси виїжджали дрова, а туди заїжджав ліс-кругляк. Я глибоко в цьому переконаний. От я хочу вам що показати. Подивіться, це все накладні і дані про такий ліс. Це те, що буде передано Державній аудитслужбі, Національній поліції, Державній фіскальній службі. І я наголошую на тому, що цій шаленій контрабанді має поставлений не бути не тільки заслон, а всі, хто мають до цього відношення, мають бути покарані і мають нести відповідальність. Краще би людям платили кошти, хто працює в лісгоспах, вищі зарплати, і робили би заліснення територій для нащадків наших, а не робили країну біднішою за рахунок того, що варварські вирубають і за копійки продають український ліс. Крім того, я підписав вчора висновок і з проханням підписати закон України про криміналізацію контрабанди лісу, про кримінальну відповідальність за контрабанду лісу з України. Ви знаєте, що цей закон був внесений і зареєстрований Олегом Ляшком, був підтриманий парламентом. Парламент нам його направив на висновок. Наш висновок є абсолютно позитивний, розраховує на те, що він буде підписаний і буде введений в дію. І ми зможемо не просто карати за контрабанду, а ми зможемо реально притягувати до кримінальної відповідальності за контрабанду лісу, за вирубку лісів.